Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. А зараз коротко про головне. Вісьмом дітям, які травмувались під час вибуху в Угриневі на Підгаєчині, сьогодні провели операції з пересадки шкіри. Стан тяжкий, опечені руки, живіт, плечі, голова вроді би пилиться. Правоохоронці Монастирищини встановлюють обставини бійки в магазині у селі Швейків. 70 учасників віком від 7 до 18 років взяли участь у лижних перегонах «Різдвяні старти». Вже як я почала їхати туди далі, то мені якось відкрилося друге дихання. І я почала чим раз до фінішу, тим скоріше їхати. А зараз про це та інше детальніше. Вісьмом дітям, які травмувалися вчора під час вибуху в Угриневі на Підгаєчині, сьогодні зробили операції з пересадки шкіри. Вони знаходяться в обласній дитячій лікарні, троє з них в реанімації, п'ятеро – в хірургічному відділенні. Як нам повідомив головний лікар Григорій Корицький, діти потрапили до лікарні з опіками відкритих частин тіла, опіками дихальних шляхів та отруєнням чадним газом. Вибух стався у сільському клубі, коли діти проводили репетицію різдвяного вертепу. Витік газу – одна з версій причин вибуху, каже речник обласного управління поліції Сергій Крета. Подробиці Анастасія Чичко дізнавалась. Позаду мене клуб села Угрині Підгаєцького району, де вчора близько 18 години стався вибух. Сьогодні місце аварії виглядає ось так. Його обгородили спеціальною обмежувальною стрічкою. А так приміщення клубу виглядало вчора. Це кадри рятувальників, які вони відзняли, коли загасили вогонь. За словами одного із пожежників Андрія Левчука, їх на місці працювало четверо. Було встановлено, що причиною пожежі був вибух газоповітряної суміші, яка знаходилась у приміщенні, зокрема на горищі. Марія Шпак на момент вибуху була вдома, її хата навпроти клубу. Сильний був вибух, зрив такий був сильний, такий звук пішов, і вогонь пішов до гори, і щось взірвало, бачила. То потім я перестрашилася дуже сильно, але подзвонила, визвала пожарну. І сказала, що визвали, вони одразу скору брали, бо там знала, що діти в клубі є. За словами завідувачки сільського клубу Мирослави Геви, у той вечір восьмеро дітей зібралися в клубі на репетицію різдвяного вертепу. На репетицію ми збиралися. Ну, то діти бігли, там теніс грали ще. Та прийшла, чекали ми решта. В той час побігла до тої кімнати. На той час вибух тим ще. Та вибігаю, що дзвоним, визиваємо скору пожарну. Вибігали діти, хто скидав себе, хто був. Ну, куртки було, ну, знаєте, воно горить. Це обласна дитяча лікарня, в якій зараз усі восьмеро травмованих дітей. Їм провели операції з пересадки шкіри. Тут стан такий, є важкий і є середньої важкості, але всім зробили пересадку шкіри. Ми провели бронхоскопію трьом дітям, завтра ще п'ятьом дітям проведемо бронхоскопію. Сьогодні окуліст оглядала очі. Це Василь Дума, батько 13-річного Сергія, одного із травмованих хлопців. Каже, про вибух йому повідомила дружина, коли він був на роботі. Ми приїжджаємо, купа шуму, купа людей, вогонь, пожарна, міліція. Шукаю сина, сина нема. Хтось каже, що син попав до лікарні, завели сусіди. Ми поїхали до лікарні, дивимося, діти в лікарні, мій син в лікарні. Діти опечені. Стан тяжкий, опечені руки, живіт, плечі, голова вроді би пилиться, при свідомості та. Виконувачка обов'язків голови Угринівської сільської ради Оксана Сирена розповіла, того дня газовики проводили газ до сільської ради. Під час проведення газифікації нашої сільської ради, під час тої врізки десь стався витік газу. Яким чином, ми не знаємо, тому що приміщенні, як такого в клубі газу не було, підведено. Яким чином той газ попав в приміщення, поки що ми не можемо таке твердити, бо ми ще не маємо висновків. Батькам травмованих виділять кошти на лікування. Про це нам повідомив виконувач обов'язків голови Підгаєцької районної адміністрації Іван Криницький. Також сьогодні була засідання районної комісії з надзвичайної ситуації, де було прийнято рішення щодо виділення матеріальної допомоги потерпілим дітям. Тобто батьки будуть звертатися по мірі необхідності і та допомога, яка буде потрібна, тобто це не має значення в розмірі коштів, що стосується лікування, реабілітації чи, можливо, якоїсь операції, буде виділятися з резервного фонду району. На сьогоднішній день резервний фонд району становить півмільйона гривень.
За фактом вибуху в сільському клубі Угринева правоохоронці відкрили кримінальне провадження, каже речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. Фактом за статтею 272 Кримінального кодексу України частиною 2 – це порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою. Власне, ця стаття передбачає до 5 років позбавлення волі. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Допоки триває слідство, в Підгаєцькій газовій службі, яка проводила газ до сільради Угринєва, коментарів не даватимуть. Про це нам розповів диспетчер служби Михайло Загородний. 58-річний учасник АТО з Монастирищини Володимир Безущак звернувся в бюро судово-медичної експертизи, щоб зафіксувати побиття. За словами чоловіка, власник магазину із села Швейків побив його молотком, бо Володимир зробив зауваження, що в магазині продають підроблений алкоголь. Подія сталася 2 січня. Поліцейські отримали заяви про напад від обох сторін, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. Володимир Безущак іде до Чортківського бюро судово-медичної експертизи, щоб зафіксувати побиття. Із ним дружина. Їх супроводжує дільничний інспектор монастирського відділку поліції Степан Вербовий. Ми біля Чортківського міжрайонного судово-медичного відділення. Тут судово-медичну експертизу проходив Володимир Безущак. Ситуацію тут не коментують, знімати заборонили. Володимир Безущак розповідає, що сталося 2 січня. Зайшов в магазин і просив, щоб Коржиновський, власник магазину, не продавав сурогат. Він каже, а ти що хочеш, чого ти зайшов? Він проходить далі за прилавок, бере молоток і каже, я тебе зараз вб'ю. Я вже побачив, що вже діло так не піде, я вибігаю з магазину, там стояла лопата на продаж, без ручки. Думаю, хоч себе захищу, я з лопатою тільки на сходи. На сході вибіг, він мене молотком ззаді, як по лобі, вдарив, я впав в калюжу, потім ще гамселив. Володимира Безущака лікують в монастирській районній лікарні. Його лікар Григорій Бузюк каже, госпіталізували чоловіка о 16:45 2 січня. Взяти зразу в операційну, йому надана допомога, первинна хірургічна обробка ран голови. Госпіталізовано в хірургічне відділення для подальшого стаціонарного лікування з діагнозом відкрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійні рани голови, забиття з кровопідтьоками лівого стегна, лівого передпліччя. Це магазин у селі Швейків Монастирського району. На час зйомок він був зачинений. Біля нього, каже дружина Володимира Марія Безущак, знайшла свого чоловіка. Я побачила тут багато людей, багато було хлопців. Ну і побачила свого чоловіка, впізнала по одежі. Підбігла до нього, він був лежав тут в калабані, всій в крові, голова розбита. І кричає, я його як підняла, він казав до мене, молотком, бив мене молотком. Марія Безущак та житель Швейкова Петро Турчак показують пляшки з-під алкоголю біля магазину. Оця з акцизною, ця з акцизною, а ця без акцизної. І він все продає. Тут в магазині продаються алкогольні напої, які не сертифіковані, пальона, горілка, на вагу, на розлив. Ставиш стакан на вагу і лиє тобі 100, 150, скільки хочеш. Власника магазину Миколи Коржановського вдома не було, двері ніхто не відчиняв. Нам вдалося поспілкуватися з Миколою Коржановським телефоном, він розповів свою версію подій. Я сидів в магазині, ну так все, нікого нема, так я собі сиджу тихоньку, ну залітає він. І каже, ти ще маєш призму, вибачте, бо я ветеран, а то показує якісь медалі мені, каже, не буду перед тобою всі вибачати. Да, він глаба і давай розкидати товар. Лопату здіймив з стіни і до мене з лопатою, і замахнувся. На мене замахнувся, над головою. Ну, то я вже приложив руку і мені вдарив по 4 пальців, прорубав руку. Ну я туди до нього відбирати лопату, давай за ним. І в коридорі так за ним, а він вилетів, у нас сходи, знаєте, такі трошки, і там лід був, бо то замерзла вода. І поскользнувся, і бордюра так багато в нас є. Ну, і впав до бордюра, певно, я звідки знаю, я там не видів, пол, і в стовп, і пішов, накривитав на мене вже, на цілу Україну. Кісько вже торгує спиртами, ну, та чекайте, нашим є спиртами торгувати, тут штраф великий. Я торгую, маю таку горілку, нормально. В будинку сільського голови Швейкова Дмитра Барни також ніхто не відчиняв. Телефоном він розповів, що знає про цю ситуацію. То 2 січня був продовження певного конфлікту, який був десь в середині грудня. Цей, що являється ніби потерпілим, прийшов до магазину, наробив там шуму, товар порозкидав, і там продавчиці обіду, там її пообливав, тортами обкидав.
мотивуючи тим, що він продає горілку. Він продає горілку, має ліцензію, має все так, має бути, продає горілку. Я не вигороджую ні одного. Мене тоді туди запросили, я підійшов десь, ну, від 6 до 7 години, ну, конфлікт був десь коло 3 чи коло 4. Там працювала міліція. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, першим у поліцію звернувся власник магазину. Він повідомив, що місцевий житель побив стележі в його торговому закладі та наніс йому тілесні ушкодження. Суму збитків він оцінив 50 тисяч гривень. Цей факт правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань як умисне легке тілесне ушкодження. Сергій Крета додав, що у власника магазину є усі документи на роботу торгового закладу, а також ліцензія на торгівлю алкоголем. 2 січня до поліції звернувся 58-річний учасник російсько-української війни. Він повідомив, що його побив односельчанин, нанісши близько 30 ударів молотком. 14 буржуйок передадуть на передову представники українського козацтва з Тернопільщини. Про це повідомив наказний отаман Тернопільського краєвого коша Володимир Мосейко. Прийшла нам заявка з передових позицій Луганської, Донецької області, що хлопці потребують буржуйки. Сьогодні ми на нашій фабриці ті буржуйки робимо. На даний момент було заказано біля 14 буржуйок. Сьогодні ми плануємо зробити 3, в понеділок ще. І так напротяг до кінця місяця, я думаю, ми ті всі буржуйки відправимо хлопцям на передову позицію. З 2014 року ми відправили на зону АТО, більше 50 буржуйок. Не тільки буржуйки, клямбри для будови, багато потрібно металовиробів, і люди, хлопці звертаються, все ми робимо для них, що тільки потрібно. Ремонтуємо буси, підварюємо і відправляємо на зону АТО. За словами голови Тернопільського обласного осередку української організації «Закінчимо війну» Сергія Ліпяніна, крім буржуйок, на передову передадуть автомобіль. Хочемо зараз відправити трошки таку допомогу в плані автомобільної техніки. З Городка передали автомобіль УАЗ, швидка допомога, яку 8 числа зажену, десь приведу в технічний стан і буде відправлено, вже сам особисто повезу разом от з буржуйками, які от зараз ми робимо хлопцям на передовій позиції. Від початку бойових дій на сході країни представники Тернопільського краєвого коша українського козацтва відправили на передову понад 11 автомобілів, повідомив Сергій Ліпянін. Також бійці отримають новорічні подарунки, які для них підготували тернопільські волонтери. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться на нашому сайті у Фейсбуці і одноіменному сайті UA Тернопіль. Гарного вечора вам і на все добре.